11 років свого життя Софія присвятила художній гімнастиці. Брала участь у чемпіонатах України та змаганнях за кордоном у Австрії. Привезла звідти 2 золота та бронзу. Я, коли була маленька, дуже хотіла чимось займатися таким активним, і мене батьки відвели на цей вид спорту. Мені одразу сподобалось, тренера сказали, що в мене є талант. Разом із Софією займається і Мирослава. Вона у художній гімнастиці вже 9 років. Є в мене багато медалей, кубків. Я б хотіла отримати КМС і якось потім теж намагатися тренуватися. Не уявляє своє життя без гімнастики і донька пані Світлани. Жінка каже, інтерес до спорту підтримують професійні тренери. Азарту додають комфортні умови для тренування та дух конкуренції на змаганнях. Робить змагання дуже такі цікаві, дуже такі різноманітні і завжди вибирає такі гарні приміщення. І ми дуже отримуємо велике задоволення, коли такі змагання проходять. Підтримує інтерес до занять всеукраїнський проєкт «Do Like Olympians». Цього року він пройшов у Дніпровській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі з художньої гімнастики. Саме тут і навчаються Софія, Мирослава та інші дівчата. Планували руханку з олімпійською зіркою, та тривала повітряна тривога внесла корективи. Дітлахи спустилися у безпечне місце. Там поспілкувалися з гостями заходу. Щоб ви завжди намагалися виграти, між собою виграти, щоб це було в такому змагальному все руслі. І щоб у вас завжди були тільки золоті медалі. Дає настанови юним спортсменкам бронзовий призер Олімпійських ігор Олег Ликов. Чоловік 5 раз брав участь у олімпійських змаганнях і привіз для України не одну медаль. Тепер він тут, на всеукраїнському проєкті «Do Like Olympians». Заохочують дітей до спорту. Я хочу побажати підростаючому поколінню зусилля для гарних результатів і попасти на Олімпійські ігри, коли їм буде час. Підтримати бойовий дух та заохотити дітей до нових звершень завітав також і очільник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Ми відвідуємо школу гімнастики, яка розвивається у нас на території Дніпропетровщини семимильними шагами. Заклад проходиться в рамках розвитку олімпійського руху на Дніпропетровщині. Ми вдячні всім спортсменам, які займаються таким красивим видом спорту, як художня гімнастика. Дуже вдячні, що до нас прийшли, нас якось змотивували ще краще займатися, боротися на змаганнях. Наразі Дніпропетровщина налічує понад 2000 художніх гімнасток. Про це відкритому розказала тренерка дівчат пані Дар'я. Зараз вони активно готуються до чемпіонату України, який має відбутися навесні. Переконана, здобудуть гарні результати, адже для цього є необхідна підтримка. Благодаря федерації, вони нам допомагають, є зал, спасибо большое. Во время войны, конечно, тяжеловато работать, но дети стремятся, дети работают, дети тренируются, участвуют на соревнованиях, привозят медали. Після завершення офіційної частини проєкту всі учасники отримали сувеніри від Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та зробили спільне фото. Данил Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».